Уже місяць, як героя України Олександра Петраківського доправили із Польщі в Україну. Та, як виявилось, можливості нашої медицини закінчуються вже на етапі діагностики. Ні про яке лікування героя в Україні вже не йдеться. Для улучшення состояния пациента ему необходимо проведение специфической специальной нейрореабилитации в специализированном центре. К сожалению, в условиях Украины у нас такой военной медицины мы не можем предоставить такие условия. Нагадаємо, одразу після поранення Олександра Петраківського лікували медики Харкова та Львова. Як тепер підтвердила Незалежна медична комісія Міністерства охорони здоров'я, у шпиталях лише загальмували процес одужання. В результаті халатності лікарів молодий спецпризначенець впав у кому. Лікування було приступне просто-напросто. Воно не то, що лікувало, воно тормозило. Тормозило всі когнітивні параметри. Виходить, ми в Польщі були, там мінімум давали, мінімум медикаментів. То він почав в Польщі розмовляти. Він вже мама сказав губами. А доки героя лікували у клініках Ізраїля та Польщі, українські можновладці встигли підписатися під цією доброю справою. Батькові неодноразово доводилось чути, що гроші на реабілітацію сина начебто дала держава. Це була лична наша ініціатива, особиста, розумієте? І держава для цього до дінаної копійки одної гроша не дала. Окремі, знаєте, хочуть собі бонуси набити. Що ми в Ізраїлі, дякуючи Україні були, ми в Польщі, дякуючи Україні були. Хто таке може сказати? Назвіть мені прізвище, ім'я, очі своє, цієї людини. Я йому видеру очі візьму. Окремі депутати і взагалі розкритикували зусилля батька Олександра знайти клініку за кордоном. Ба більше, порадили звернутися до тих, хто сина і покалічив. Що ви за батько? Ви не хочете лікувати свого сина? Я говорю, я не поняв. А він каже, що тут понімати? В Москві найкраща клініка, назвав навіть адрес конкретно. Ага. І в Москві, і в Ленінграді. Такі абсурдні поради вже не дивують Петра Петраківського, але він продовжує шукати все нові можливості для реабілітації сина. Цього разу вже за підтримки українських медиків. Наразі спецкомісія Міністерства оборони та охорони здоров'я обговорює можливість лікування подільського спецпризначенця у Сполучених Штатах. Х'юстонська клініка готова прийняти українського героя. Гарантія на одужання аж 75%. Однак за п'ятимісячне лікування в Меморіал Херман доведеться викласти шалені гроші. Там же, знаєте, фігурує цифра разом з перельотом 700 тисяч доларів. Один переліт тільки щось 87 під 90 тисяч доларів. Переліт. Ну і там 541 тисяча 200, це треба зразу в касу внести. І плюс там оговорка, плюс-мінус це 1100 доларів должно бути на кармані. Водночас Олександром Петраківським зацікавилися спеціалісти Японії та Німеччини. Найближчим часом українські медики мають провести з ними переговори. Є ймовірність, що закордонні лікарі приїдуть в Україну, аби обстежити спецпризначенця. Однак потягнути лікування без державної допомоги буде майже неможливо. Але про таку підтримку і досі ні слова. Якщо ж гроші не виділять, родина бійця готова навіть продати Золотий орден Героя України. Однак ця сума і близько не наближається до потрібної. Тому рідні просять допомоги у небайдужих, кажуть, вже соромно, але без людської підтримки не обійтися. Я дуже вдячним всім людям, які є в Україні і за її межами, хто мені хоч чимось допоміг, то я їм вдячний, низький уклін, мій батьківський. Розумієте, тому що, як то кажуть, одна біда не ходить, воно чіпляється не тільки у мене, ця біда. Війна – це взагалі для країни, крах – це біда. Кошти можна перерахувати на картку батька Олександра Петра Петраківського. Реквізити ви зараз можете бачити на екрані.